У той час, як більша частина населення Нідерландів, Великої Британії, Бельгії та Німеччини очікували закінчення шторму Сіара, декілька сотень сміливих відчайдухів взяли участь у чемпіонаті Нідерландів із велоспорту. Тільки не звичайному, а в їзді проти вітру. 8,5 кілометрів маршруту стали справжнім випробуванням для любителів їзди на велосипеді. Утім, такі труднощі навпаки, немов магніт, притягнули до себе учасників. Понад 11 тисяч людей виказали бажання взяти участь у незвичних змаганнях. Так, це складно. Погодні умови не тішать зовсім, але коли ви долаєте маршрут, ви боретесь із самим собою. І коли ви перемагаєте себе, вам хочеться повторити цей досвід знову. Знову і знову. Особисто для мене це круті враження. Спробуйте і ви. Відчуйте вітер, запах моря. Гадаю, це має спробувати кожен.